Mr. President. Mr. President, please. Mr. Lavrov, meet with Lavrov. I thank His Excellency, President. Росія вбила щонайменше десятки тисяч наших людей та зробила мільйони біженцями, зруйнувавши їхній дім. Світова більшість визнає правду про цю війну. Це злочинна та неспровокована агресія Росії проти нашої нації, що має на меті захоплення території та ресурсів України. До роботи Радбезу, Раду безпеки та її допоміжних органів. Господин генеральный секретарь, коллеги, прав русскоязычных граждан Украины. Не представляли население Крыма и Донбасса, не требует доказательств. А безоговорочная поддержка западными столицами действий преступного киевского режима – ничто иное, как нарушение принципа самоопределения вслед за грубым вмешательством во внутренние дела. Министр Лавров! Министр Лавров!